Зазвичай режисери за зірок мало не б'ються та готові їм платити мало не всі гроші світу, аби тільки зіграли у фільмі. Але існують такі актори, кого звільнили прямо під час зйомок, не дивлячись на талант і кількість Оскарів. Кого саме, дивіться далі у нашому топ-5 і дивуйтеся. Меган Фокс. Якщо ви і досі не знаєте, чому цієї акторки не було в третій частині «Трансформерів», то ми вам зараз розкажемо. Справа в тому, що Меган не дуже добре себе поводила під час зйомок. Сварилася з колегами, а режисера взагалі порівнювала з Гітлером. Та Стівен Спілберг аж дві частини фільму закривав очі на це, а на третій вже терпець бідолашного урвався. Посварився з капризною зіркою, після чого показав на двері. От тоді і дізналася Фокс, що незамінних людей не буває. Чарлі Шин. Навіть коли цей актор був на верхівці свого успіху, його теж наважилися звільнити. Чарлі – зірка з серіалу «2,5 людини». Власне, він і є цей серіал. Та він так часто приходив під мухою і не завжди від алкоголю на майданчик, що продюсери відмовилися його терпіти. Взяли і замінили харизматичного, але потяганого Чарлі Шина на молоденького і свіженького Ештона Катчера. І хоч серіал уже не той, але всьому приходить край, навіть терпінню продюсерів. Лінсі Лохен. Скандальна поведінка цієї дівчини приносить їй більше слави, ніж ролі у кіно. Бо, як виявилося, далеко не всіх режисерів приваблює така репутація акторів. Якось Лінсі запросили зніматися у фільмі «Інша сторона» та передумали. І звільнили зірку. Девід Майклс, один із режисерів фільму, вирішив, що поява такої акторки відштовхне потенційних глядачів. Тож потрібно щось робити із собою, Лохен, бо не помітиш, як без копійки залишишся. А на скандалах далеко не заїдеш. Крістіан Бейл. Цей актор зіграв у «Американському психопаті», але мало хто знає, скільки нервів бідолашному зіпсували перед зйомками. Крістіана спочатку запросили до фільму, а коли сценарієм зацікавився більш відомий Леонардо Ді Капріо, звільнили. Потім Ді Капріо вирішив, що роль маньяка йому зовсім не личитиме, тож відмовився від зйомок. Тоді режисери знову повернули Бейла. Ох, і натерпівся Крістіан. Захотіли – звільнили, захотіли – повернули. А він навіть повередувати по-зірковому не зміг. Райан Гослінг. Цю зірку свого часу запрошували зніматися у фільмі «Милі кості». Та не склалося. На думку режисера, герой, якого мав грати Райан, повинен важити 95 кілограмів. А актор з цим категорично не погоджувався. Тому худнути не збирався. Довго не думаючи, впертого Гослінга замінили на іншого. Хто на що вчився, комусь командувати і звільняти, а комусь слухатися і худнути потрібно. Як виявилося, зірки зірками, а і їх є кому на місце поставити. Тому навіть найвідоміші актори знають, що таке звільнення. Хоча навряд подібне відбувається часто в шоу-бізнесі.